Привіт, друзі! Підписуйтесь на наш ютуб канал, ставте лайк, обов'язково коментуйте. Також не забувайте про телеграм, посилання у шапці профілю. Український журналіст пояснив, як може відбуватися військова операція зі звільнення окупованого Криму. Політолог Тарас Березовець озвучив послідовність дій ЗСУ під час деокупації півострова, яка пояснює спроби ворога рити окопи та зміцнювати узбережжя Чорного моря у Криму. Український офіцер наголосив, що без висадки десанту провести таку операцію. Зі звільнення тимчасово захопленого півострова не вдасться, пише діалог. Капітан ЗСУ озвучив свою аналітику подій в Криму, де ворог готується відбувати наступ українських сил оборони. Крим знаходиться в таких природних умовах, він оточений з усіх боків морем. Там дуже вузькі. Перешияк, тому дуже важко проводити там наступальну операцію, якщо не провести, наприклад, десантну операцію. Саме тому окупанти активно займаються останніми місяцями зміцненням західного берега Криму. Підписуйтесь на телеграм, всі новини там, а ми продовжуємо. Тарас Березовець перерахував факти, які говорять на користь підготовки влади анексованого Криму до оборони півострова. Вони збудували фортифікаційні споруди за інформацією від місцевих пабліків, більш ніж на 200 кілометрів довжину, крім того, Аксюнов дав доручення ще торік перевірити стан усіх бомбосховищ. Погодися, все це не може відбуватися просто так. Якщо перевіряються, Бомбосховища, значить, вони серйозно оцінюють високу ймовірність проведення бойових дій на території півострова найближчим часом. Звільнити Кримський півострів Збройні Сили України зможуть насамперед за допомогою західної зброї. Таку думку висловив політтехнолог Михайло Шейтельман передає 24 й канал. За словами політтехнолога Крим, має велике значення для російського диктатора Путіна. Шейтельман каже, що союзники України змінили свою думку щодо повернення Криму. Так, наприклад, Сполучені Штати дали свою згоду на використання американської та європейської зброї для звільнення півострова. Політтехнолог додає, що зараз. Біля українського берега стоїть російський авіаносець, який ми поки що не можемо потопити. Тому нам дуже важливо звільнити Крим саме у воєнному сенсі. Після звільнення півдня та узбережжя Азовського моря з Криму доведеться зробити острів, півострів зробити островом, тобто підірвати остаточно кримський міст, підкреслив Шейтельман. Тим часом окупанти готуються до евакуації Криму. Про що свідчить збільшення кількості залізничних рейсів та збільшення вивезення зерна з півострова. На цьому я з вами прощаюся. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок і не забудьте перейти на наш новий телеграм-канал, сторінки в Тікток і Фейсбук. Посил. В описі